Біфрен. Спокій за ясної голови. Діти грають автентичну українську музику та збирають кошти на дрон для Збройних сил. Вже з місяць троїсті музиканти щовихідних виходять на вулиці Києва і грають для збору грошей. Наталія Нечай послухала і поділиться враженнями. Ранок на столичному Подолі. Поки тут лише починають вибиратися на прогулянку поодинокі перехожі, дівчата уже налаштовують інструменти. Нині вони тут проведуть зо 2 години. Софія Скрипалька серед усіх найстарша, їй 19, решті 12-13 років. Отак на шапку вперше спробували грати на фестивалі у Любліні, і дітям сподобалося. У мене є друг Іван Прутко, він теж грає з нами, скоро приїде. Його друг, він у 95-й бригаді воює, і йому, їхній бригаді треба був дрон. І ми такі, о, а ми хочемо грати, треба поєднати. Це особливий дрон, він є з тепловізором, тому він не є дешевий. І загалом він коштує більше 200 000 гривень. Але нам так само знайшли дешевший, тобто вони зараз збирали 191, здається, 1000. На вулицях Києва грають уже майже місяць щовихідних. Нині до омріяного дрона дозбирати лишилося за 20 000. Мами тут лише спостерігачки, допомогли хіба з картками, на які можна донатити. Діти самі зорганізовуються, списуються, обирають локацію та час. З вас просто постояти і послухати гарну музику. Так. Репертуар – традиційні українські пісні, переважно із центральної частини країни. Ті, які тут грали 100-200 років тому. Їх діти вивчали з автентичних записів. Це такий приклад того, як зараз в таке динамічне 21-е століття можна зберігати наше традиційне, глибоке. Зараз дайте хоч задонейтить. Кілька годин і у футлярі з-під скрипки уже кілька тисяч гривень донатять дітям, навіть військові. Армія без тилу – це не армія, це щось схоже на Махновщину. Але як ми бачимо, що наш тил надійний, це в нас вселяє надію і впевненість, що все буде обов'язково, все раз буде гаразд. Діти вже визначилися, цей збір для них точно не стане останнім. Потребу, допоки триває війна, знайдуть завжди. Ми хочемо спершу закрити це, а потім будемо знову. Ви ще не думали на що збирати. Ми почали це робити, я розумію, що я хоч щось можу зробити. Це велика відповідальність. Кожен, хто чим може допомогти, той має тим допомагати, щоб пошвидше війна закінчилась. Наталія Нечай, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ». Марафон «Єдині новини».